Час новин Прикарпаття. В студії Олена Данилюк і мої шанування. Оперативно про стан справ в області за 27-й день протистояння розкажемо за мить. День повномасштабної російсько-української війни. В Івано-Франківській громаді по кілька разів на добу лунають сирени. Однак міський голова Руслан Марцінків відзначає, мешканці надто безпечні та не зважають на сигнал тривоги. Байдужість до сигналу тривога. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нарікає на жителів міста. Мовляв, ті не зважають на звуки сирен. Мав вчора необхідність із військовою потребою проїхати з містом і спостерігав, як люди просто сидять на зупинках, а сім'ї з дітьми гуляють. Наголошую, зараз треба бути максимально уважними. Справді, декілька днів поспіль в Івано-Франківську не прилітали ракети. Але це не означає, що ворог забув про Івано-Франківськ. Вчора по Рівному вдарили ракети. У Львів прилетіли після того, як сирени звучали декілька годин поспіль. Щодня повітряні удари прилітають на територію України, щодня є небезпека для нашого регіону. Жодна тривога не є навчальною. Не нехтуйте своєю безпекою та безпекою своїх дітей. Небезпека є. Ще одна велика проблема – паління трави. У нинішній час, каже мер, це допомога ворогу. Наша міська аварійно-рятувальна служба вже гасила пожежі. В селі Підпечери, в селі Братківцях, в селі Радчі, в селі Колодівка, в селі Вовчинець та в селі Підлужжя. В деяких селах вже декілька разів. Шановні палії, ви не лише шкодите довкіллю та отруєте людей, а відволікаєте цим спецслужби. Нагадую, є інші способи боротьби з сухостою. Ми прирівнюємо паліїв до диверсантів і також, користуючись нагодою, звертаюся до самооборони, які є в кожному селі. Допоможіть навести порядок в кожному селі. Нагадуємо й про заборону відеореєстраторів. Заборона стосується фото та відеозйомки, доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташування, зосередження чи переміщення військових частин підрозділів Сил оборони. Тим часом на Івано-Франківщину продовжують прибувати люди з гарячих точок країни. Станом на 21 березня в нашій громаді зареєструвалося вже 17 708 внутрішньо переміщених осіб. Нагадую, всім, хто приїхав, потрібно пройти реєстрацію. Зробити це можна у ЦНАПах громади та соціальних їдальнях. У Івано-Франківській громаді роботу відновив Центр надання адміністративних послуг та його територіальні підрозділи. Тепер можна отримати ряд адміністративних послуг, оформити ID-картку, закордонний паспорт, соціальні послуги, різноманітні довідки тощо. Але ЦНАПи й далі лишаються середками збору гуманітарної допомоги, а також там триває реєстрація внутрішньо переміщених осіб. Ще раз просимо перевіряти інформацію та довіряти тільки офіційним джерелам. Не поширювати інформацію про ракетні удари чи обстріли, а ще не надсилати кошти на неперевірені рахунки. Нагадую про нову шахрайську схему. Дзвонять підприємцям громади, представляються заступниками голови ОДА і просять перерахувати кошти на армію. При цьому дають рахунок карточки Приватбанку. Не ведіться, це шахраї. Є офіційні відкриті рахунки для благодійної допомоги на офіційних сайтах області і міста, які ми постійно висвітлюємо в соцмережах. Наразі в Україні триває друга черга мобілізації. Вона стосується військовозобов'язаних, які не входили до резервістів першої черги. У Делятинській громаді все спокійно, всі комунальні та медичні заклади працюють у штатному режимі. Про це нам повідомив голова громади Богдан Клим'юк, а далі пряма мова. Ситуація у нас спокійна, контрольована. Ми працюємо в посиленому режимі. У нас працює місцевий штаб. Засідає також кожного дня або через день районний штаб, де даються нам відповідні накази, доручення, згідно яких ми працюємо у військовий час. Всі комунальні заклади нашої громади працюють в звичному режимі, стараються надавати всі можливі на даний час послуги. Заклади охорони здоров'я також приймають всіх жителів громади, приймають переселенців. З 14 березня розпочато навчання
в дистанційному режимі в закладах загальної і середньої освіти. Також на даний час відділ мобілізаційної роботи разом з старостами проводить оповіщення військовозобов'язаних. На даний час з території громади разом з селами до лав Збройних сил України вступило більше 100 людей, жителів нашої громади. Також вручаються повістки переселенцям, які приходять реєструватися до нас на тимчасове місце проживання. В ЦНАПі, в старостинських округах, віддалених робочих місцях ЦНАПу працює пункт прийому переселенців нашої громади. На даний час в громаді зареєстровано 1599 переселенців, з яких 370 чоловіків, 706 жінок і 523 дітей, які офіційно зареєструвалися і стали на тимчасовий облік. Також в Делятині, в старостинських округах продовжуємо формувати резерв продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів, матраців, спальних мішків, дитячого харчування та всіх інших потрібних речей, одягу дорослого та дитячого. Останніми днями збільшується кількість людей, які потребують одязів, які потребують дитячого харчування, сформований непоганий резерв і постійно видається це внутрішньо переміщеним людям. На території громади працює багато, запрацював волонтерський рух, багато наших жителів громади відправляються до Києва, до Чернігова та до інших гарячих точок, де доправляють всі необхідні речі, продукти харчування, медикаменти в зону бойових дій. 3 кілограми наркотиків у пакуванні від соку. Прикарпатські поліцейські затримали наркодилера. 21 березня на Тлумачині на блокпості поліцейські співробітники СБУ спільно з представниками територіальної оборони зупинили автомобіль БМВ для проведення перевірки. Ним керував 30-річний мешканець Миколаєва. Водій помітно нервував та підозріливо себе поводив. У ході огляду автомобіля у салоні біля пасажирського сидіння поліцейські виявили речовину, зовні схожу на особливо небезпечну психотропну речовину «Альфа-ПВП». Заборонені речовини перевозив чоловік в упаковках від соку. Вартість на чорному ринку вилученого становить понад 10 мільйонів гривень. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. За такий наркобізнес йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також наші правоохоронці затримали адміністратора телеграм-каналу із наркотиками. Він же й робив так звані закладки. 22 березня на одній з вулиць Івано-Франківська поліцейські зупинили 25-річного мешканця Рогатинщини. Під час поверхневої перевірки у нього виявили та вилучили сліп-пакети з вмістом психотропної речовини «Альфа-ПВП», електронні ваги, фасувальні пакети та мобільні телефони. Згодом правоохоронці з'ясували, що для розповсюдження наркотичних засобів та психотропних речовин зловмисник створив телеграм-канал та збував наркотики шляхом розміщення закладок. Вилучене направлено на проведення експертного дослідження, а телеграм-канал ліквідовано. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Лише планова та ургентна. Прикарпатські лікарі частково відновлюють госпіталізацію, екстрена медична допомога працює у штатному режимі, а лікарні області забезпечені медикаментами. Про це повідомив керівник департаменту охорони здоров'я ОВА Ігор Дмитренко, а докладніше розкаже Юлія Торконяк. У Івано-Франківській області лікарні відновлюють планову та ургентну госпіталізації. Однак, зауважує директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської військової адміністрації, є певні умови. Планова госпіталізація не може перевищувати завантаженість в лікувальних закладах більше 70% та ургентна госпіталізація не більше 50% загального ліжкового фонду лікувального закладу. Відповідно, хочу вас запевнити, що в будь-якому випадку
ви, якщо звернетесь для надання медичної допомоги, як в ургентному, так і в плановому порядку, вам у будь-якому випадку не буде відмовлено. Відповідно, ви будете проведені лікування як хірургічного профілю, так і терапевтичного профілю. Наразі в області, запевняє чиновник, достатньо ліків, медичних виробів та інших розхідних матеріалів. У нас був період в нашій області, що трошки були перебої з постачанням препаратів інсуліну. Відповідно, на даний момент наша область забезпечена в середньому на місяць різними видами інсуліну, які призначені лікарями-ендокринологами. Відповідно, також хочу сказати, що не хвилюйтеся, в дані препарати почали постачатися постачальниками системно. Відповідно, в свою чергу, ви можете звертатися до своїх сімейних лікарів, виписувати як електронні, так і паперові рецепти. Відповідно, в аптечній мережі будуть дані препарати відпускатися по двох видах документообігу. Окрім того, у штатному режимі працює екстрена медична допомога, а всі лікарі – у плановому порядку. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Також маємо інформацію про стан справ у Калузькій громаді. Далі розкаже голова громади Андрій Найда. Ми проводимо їм допомогу, зокрема харчуємо соціальні їдальні, даємо гуманітарну допомогу. Єдине в мене прохання до наших вимушено переселених осіб, тому що вже зустрічаються непоодинокі випадки. Ну, серед деяких з них, що я би не сказав, що вони аж так дуже сильно потребують гуманітарної допомоги, але вже починають приходити наші волонтерські пункти, там де ми роздаємо, і починають розказувати, от чого вони так мало даєте, де ви маєте то-то давати. Ну, нагадую вам всім, ми вам допомагаємо. Це є волонтерська допомога. Ми нікого не обділяємо. Є у нас соціальна їдальня. Люди їдять за мінімум коштів, дітей харчуються безкоштовно, навіть якщо треба, підходять і ще й дають. Так що, будь ласка, не висловлюйте там свої певні претензії до наших все ж таки волонтерів, які дійсно стараються як можуть, щоб вам допомогти. Що, це не всіх стосується, звичайно. У нас є такі певні визначені, які сьогодні робили певні скандали по школах. Так що, будь ласка, більше такого не робіть і не ображайте тих людей, які вам хочуть дійсно допомогти. Так, на жаль, так само сьогодні у нас далі чомусь палять масову траву. Мешканці, я вас не розумію, чесно кажучи, хто спалює траву. Це дійсно якась диверсія. Для чого ви це робите? Якщо ви не поважаєте людей, то хоч тих тваринок пожалійте. Ви просто не уявляєте, скільки там гинуть тих маленьких тваринок. Так, далі. Сьогодні ми далі продовжуємо роботу по підтримці наших Збройних сил України, внутрішньо переселених осіб, відправці різ багатьох гуманітарних вантажів в міста, які потребують гуманітарної допомоги. Дійсно, дуже багато роботи зроблено. Ще раз, кожен раз буду дякувати всім нашим волонтерам, всім нашим благодійникам, всім нашим працівникам, які долучаються до цієї благодійної справи. Ваша робота, Бог бачить вашу роботу. Звичайно, що ми маємо розуміти, що те, що ви робите, це величезна подяка вам всім. Україна і далі продовжує отримувати гуманітарну допомогу від небайдужих людей, допомагають практично усім. Нині з Прикарпаття чи не щодня вирушають вантажівки із їжею та одягом у гарячі точки країни. Більше у відео. Івано-Франківщина отримала чергову гуманітарну допомогу від небайдужих благодійників. Цього разу це угорська екумунічна служба допомоги. І здебільшого це їжа, яка може довго зберігатись, але також це предмети гігієни. Це не остання фура допомоги від нас, і ми плануємо покрити щонайменше 5 тисяч людей своєю допомогою. Здебільшого усю гуманітарну допомогу нині намагаються відправити у гарячі точки країни – продукти, засоби гігієни, одяг, ліки. Буквально нещодавно ми відправили 6 бусів допомоги в Харківську область. Це і продукти харчування, і гігієна, і памперси, і одяг, і взуття. Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, нині дуже багато людей не залишилось осторонь і допомагають, хто чим може. Ми щиро вдячні усім небайдужим людям, які на даний момент допомагають у цей важкий час Україні. Ольга Гриця, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї». Мінна безпека. Що потрібно знати та виконувати? Далі маємо важливе повідомлення від ДСНС. Мінна безпека. Що потрібно знати та виконувати? Оминайте снаряди, які не розірвалися. Вони готові вибухнути будь-якої миті. Не беріть до рук знайдені предмети, дитячі іграшки та гаджети.
Це можуть бути замасковані вибухові пристрої. Поясніть це дитині. Заборонено наближатися до вибухонебезпечного предмету, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, бити по ньому, розпалювати багаття поруч, приносити його додому. Про всі знахідки повідомляйте рятувальників або Національну поліцію. Співака у волонтери. Нині кожен намагається допомагати, чим може, для спільної перемоги нашої країни. Відтак, завдяки благодійному фонду із покликом у серці та його засновником Олегом Чигиром, наші захисники на передовій отримують бронежилети. Більше розкаже Ольга Гриць. Благодійний фонд «З покликом у серці» діє більше ніж 10 років. Його директор Олег Чигира розповідає, допомагав хлопцям під час початку війни у 2014-му. Нині знов активно працює для підтримки військових на передовій. Мені вдалося зібрати величезну потужну команду волонтерів. Ми залучилися підтримкою амбасадорів по всьому світу. І зараз дійсно на рахунках благодійного фонду було вже, напевно, десь ми не рахували, але близько мільйона гривень. Це буквально за менше як тиждень часу. Ось і ми всі абсолютно кошти, всю допомогу надсилаємо виключно Збройним силам України. Нині команда благодійного фонду «З покликом серця» активно працює над забезпеченням бронежилетами для військових на передову. Наша основна мета і завдання на даний момент – це якраз збір коштів на благодійний фонд «З покликом у серці» і або купівля готових вже бронежилетів з Європи, стягуємо звідки можемо по всьому світу, або це є сертифіковані бронепластини торгової марки «Свеборг», це Швеція, товщиною 6,2. Це четвертий ступінь захисту. Перед відправкою на фронт бронепластини проходять спеціальну перевірку. Це все відстрілюється кулями і СВД, і АК. Все, як має бути, тобто згідно протоколів. Слава Богу, ці пластини абсолютно витримують. Та ці 6,2, які є зараз, які можуть бачити ви, але навіть і тонші пластини цього виробника 4,6 теж витримують. Тобто, а це ще міцніше, ще важче. Можна показати, наприклад, як воно виглядає наглядно, що так витягнути з чехла, так? Ось така товщина є, 6,2, бачите? Одинаково спереді, одинаково ззаді товщина є 6,2 мм бронепластини. Першу партію бронежилетів вже передали нашим захисникам на передову. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ. Триває 27-й день широкомасштабного російського вторгнення. Сигнали повітряних тривог, вибухи, переживання за життя і за майбутнє – це стреси, котрі впливають на людську психіку. Підтримка один одного у цей надскладний період дуже важлива. Тож поліцейські, психологи розповіли, як у таких умовах зберегти психічне здоров'я. Зберігайте спокій. Стресова ситуація швидко приводить організм до стану виснаження, блокує логіку та аналіз. Заспокоївшись, ви станете психологічною опорою для тих, хто її потребує. Дозволяйте своїм емоціям проявлятися. Хочеться поплакати – плачте. Хочеться покричати – покричіть. Займайтеся фізичною активністю. Будь-які фізичні навантаження покращують стан людини. Якщо є дітки, можна придумати рухливі ігри або ж танці. Пийте багато води маленькими ковтками та приймайте контраст. Власний душ. Намагайтеся менше моніторити новини. Інформації дуже багато і не вся вона достовірна. Важливо довіряти лише офіційним джерелам. Якщо діти запитують, говоріть їм тільки правду. Дітям треба розповідати про те, що зараз відбувається, але робіть це спокійно, не панікуючи. Саме від вас залежить, як збережеться психіка дитини після всього пережитого. Давайте зрозуміти, що ви відповідально ставитесь до ситуації та зробите все, щоб захистити сім'ю. Холодний розум і спокій – найефективніша зброя сьогодні. Тому дотримуйтесь вище згаданих вказівок і не піддавайтесь паніці. Це всі новини на цю пору. Дякуємо, що довіряєте. Наша сила в любові до своєї країни, наша сила в нашій єдності. Тримаємо стрій і все буде Україна.